Вітаю глядачів на телеканалі АТВ. Сьогодні в нашій студії працює Ігор Шкурат, кандидат в народні депутати України по виборчому округу номер 161. Я нагадаю нашим глядачам, що центр округу міста Ромни, а також Буринський, Липоводолинський, Недригалівський, Роменський райони і частина Конотопського району. Це, якщо я не помиляюсь, десь 20 виборчих дільниць. Так. Я вас вітаю в нашій студії. Вам 48 років, ви народились у Роменському районі і ви самовисуванець. Розкажіть іще про себе, якісь подробиці, які от важливо знати глядачам, які дивитимуться наш ефір. Вітаю всіх. Дійсно, народився в Роменському районі і фактично все моє дитинство, вся моя юність пройшла в селі. Для мене на сьогоднішній день це питання дуже боляче стоїть, тому що я пригадую ті часи, як весело, як заможнє жило село. На сьогоднішній день, хоча це саме головне, що є в нас в державі, держава аграрна, але село занепадає. Після закінчення середньої школи номер 7, вступив до Київського вищого загальновійськового двічі червоного прапорного училища, закінчив його. Після закінчення служив в Національній гвардії України і фактично після служби в Національній гвардії України 25 років віддав служінню Служби безпеки України. Пройшов шлях від оперуповноваженого до керівника підрозділу Центрального управління. У 2016 році очолював управління Служби безпеки України в Вінницькій області. Дуже хотів повернутися на Сумщину, але сталося, як сталося. Чого от саме зараз ви вирішили, що от ваші знання, ваш досвід потрібні зараз на законодавчому рівні? Знаєте, дійсно, це безумовно пов'язано з моєю роботою Служби безпеки України. Жартують колеги, кажуть, багато знаєш, а дітям нема що розповісти. Дійсно, той об'єм інформації, яким я володію, все-таки от я зробив для себе, прийняв таке рішення для того, щоб спробувати балотуватися в народні депутати. Відкрию вам таємницю, саме таке рішення я прийняв у 2015 році. Я ніколи не мирився і не буду миритися з несправедливістю. Після трагічних подій на Євромайдані була у всіх надія про те, що має щось змінитися. І люди, які віддали життя, ми їм завдячні і за їхній пам'яті повинні щось змінити. Але, як ми бачимо на сьогоднішній день, нічого абсолютно не змінилося. Моя програма передвиборча, вона, будемо казати, достатньо така, можливо, і незручна для нашого політикума. І саме корінь зла, який є на сьогоднішній день, я вбачаю в політиці. Якщо кандидати деякі, можливо, йдуть для того, щоб укорінитися в політиці, у Верховній Раді, то в мене такого бажання нема. Перший бажання. Пункт вашої програми – це обмеження перебування нардепів на посаді – всього одним терміном, да? 5 років. Абсолютно правильно. Угу. І я не ставив за мету сподобатися людям. А я прийшов і для себе сказав, і хочу сказати людям, в мене от таке бачення, в мене такі програмні засади. Якщо ви мене підтримуєте, будь ласка, я те, що викладено в програмі, я все виконаю. Давайте так екскурс проведемо. 2014 рік, у вересні місяці, був прийнятий закон про очищення влади. Для мене, як представника правоохоронних силових структур, це питання дуже боляче стоїть. Чому? Тому що фактично багато фахівців, багато професіоналів з певним досвідом, вони, відповідно до цього закону, подальшому не змогли обіймати посаду і не змогли приносити користь державі. Так, вони знайшли на сьогоднішній день собі роботу в бізнесі. Але хто від цього виграв? Напевно, держава від цього програла. Але ж дивіться, така цікава річ. Закон про очищення влади. В Україні існує законодавча влада, виконавча влада і судова влада. Тому насамперед цей закон повинен був стосуватися вищих органів державної влади. Фактично 28 років у Верховній Раді одні і ті ж народні депутати, обранці. І говорять про нові обличчя. Абсолютно правильно. І кожен щось обіцяє. Я підійшов до цього питання виключно з законодавчої точки зору. Мають бути певні обмеження і мають бути ще критерії до народних депутатів. У вашій програмі також є пункт про газ.
газ видобутий в Україні виключно на потреби українців. Яким саме, в яких саме галузях має бути цей газ працювати саме на потреби українців? На території Сумської області, Полтавської, Чернігівської, дуже багато газових свердловин. Газ добувається, і по підрахункам фахівців, десь не дуже великий відсоток потрібний для того, щоб за рахунок власного газовидобування перекрити всю соціальну сферу. І в цій ситуації економічній, яка склалася в Україні, то сам перед потрібно законом урегулювати ці питання. Газ має видобуватися виключно державними підприємствами і використовуватися виключно для потреб соціальної сфери. Тобто лікарні, дитячі садочки, школи, а також приватні будинки громадян. Все решта можна замінювати імпортним газом, який на сьогоднішній день існує. І великі фінансово-промислові групи можуть собі дозволити застосовувати енергозберігаючі технології, таке інше. Але те, що я поїздив, подивився по селам, люди на сьогоднішній день на межі виживання. Дуже дорого. Абсолютно правильно. Є різні, я б не хотів зараз говорити відносно ймовірної там ціни. Одні кажуть 2,5 тисячі, 3 тисячі. Ну, це але дуже дискусійне питання, абсолютно і тут правильно. Потрібні фахівці, щоб абсолютно про це правильно. Говорити. Але за рахунок державних підприємств, які будуть видобувати, я думаю, що цю ціну можна зробити абсолютно справедливою. Також дуже важливе питання, яке ви внесли в свою виборчу програму, це земельне питання. От все-таки земля. У нас мораторії, я не знаю, з початку 90-х років мораторії на продаж землі. Дуже багато думок про те, що це гальмує розвиток нашої економіки. От яка ваша позиція? Ви знаєте, я в цьому питанні твердо переконаний про те, що має бути всередині України відпрацьований ринок землі. Перш за все, держава повинна створити земельний банк, який викупляти паї, які на сьогоднішній день є у володінні наших людей. Це першочергово, але по вигідній ціні для громадян. Друге питання. Мають бути жорсткі обмеження на рівні Конституції або на рівні певного спеціального закону. Земля не має бути віддана у володіння іноземним громадянам або іноземним компаніям. Я постараюся пояснити своє бачення і все-таки візьму ті дані з тої інформації, які я володію, і в роботі Служби безпеки України, і попробую навести аргументи. На сьогоднішній день загальний державний борг України складає 75 мільярдів доларів. З них 40 – зовнішній борг. Можливо, не варто зупинятися, конкретизуватися, в яких країнах зовнішні борги були реструктуризовані. В Україні цього не відбулося. А чому не відбулося? Тому що на сьогоднішній день ті інвестори, які вкладали кошти в Україну, вони бачать, що в Україні є ліквідний товар, а це земля сільськогосподарського призначення. Якщо взяти, привести в цифрах, то на сьогоднішній день до 10% запасу чорнозему всього світу знаходиться в Україні. До 30% на європейському континенту. Це є дійсно наше національне багатство. І це останнє, що лишилося в наших людей. Але разом з тим, я неодноразово на зустрічах з людьми люди піднімали питання. От я на протязі року не можу отримати свій пай. Знаєте, пропрацювавши в правоохоронній системі, у мене є певний досвід. І я вже сприймаю цю інформацію, зразу я виділяю ті чинники, що слугують, що людина не може отримати свій пай. Перше, це адміністративні. Тобто, певні представники місцевої органів влади спеціально затягується питання, а за цей час цей земельний пай людини використовується іншими агрохолдингами. У мене є вже певні напрацювання і є досвід. І незважаючи, як закінчиться ця передвиборча кампанія, я повернусь до цього питання, і я думаю, ті представники органів влади, які зловживали в цій сфері, повірте мені, будуть притягнуті до відповідальності. Дороги, якісні дороги, про які мріють кожен українець мріє, і особливо люди, які живуть на селі. Яка програма по дорогах ваша?
Знаєте, в мене є таке внутрішнє бажання, щоб все-таки із 161 округу почалося відродження України. Я підкреслюю, не розвиток, а відродження тої України, яку ми пам'ятаємо, яка раніше була. Я приїхав по Буринському району. Ну це жах. Там не те, що їхати, там йти неможливо по цій дорозі. І тому перше завдання, яке я для себе поставив, це забезпечити автомобільне сполученнями між районами. Після цього ми перейдемо до великих сіл. І це можна робити за рахунок інвестицій, за рахунок державних програм. Але потрібно все-таки йти, і коли тобі обіцяють, прийди завтра, да, ми в план, якби в плані зазначимо, ні, потрібно говорити, потрібно було на вчора. Тому давайте це питання вирішувати вже сьогодні, а не завтра. Дуже дякую вам, пане Ігоре, за наш ефір. Я нагадаю, сьогодні в студії працював кандидат в народні депутати України по 161-му виборчому округу Ігор Шкурат. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.